Які шанси будуть в нас, звичайно, це гіпотетичне питання, але тим не менше, мені здається, що його варто задавати, які шанси в нас буде вполювати російських хейхманів? Ну, я думаю, що шанси будуть. Шанси є завжди. І, в принципі, є, ну, скажімо так, є можливості дипломатичні, політико-дипломатичні. Да? Є шанси якраз такі от про це, як ви кажете, там, ну, можливо створення відповідних спеціальних підрозділах в українських службах для розшуку таких злочинців. Да? Тим більше, що не так вже багато країн, де можна сховатися. Да? Ми з вами розуміємо, що не так вже багато країн, які візьмуть на себе оцей тягар ховати когось із злочинців з Росії. Ну, Китай, ну, Сирія, ну, Іран. Ну, це ж не такі країни, одно, де... Одного Китая ну, вистачить, там велике, да, велике одного Китая, в принципі, да. Там. Да, там можна сховатися, де завгодно. Але ситуація така, що, да, там сховатися є, де. Але питання в тому, що там вже не такі умови життя, да, де можна так жити там красиво, да. Віла з басейном гарантовано. Якщо просто хочеш зберегти життя, mm-hmm. ну, да, будеш жити де завгодно. І будеш жити як завгодно. Ну, але все одно, я думаю, що якісь шанси все одно будуть. Ну, і китайці теж, в принципі, воєнні злочини не мають терміну давності. Вони будуть, розшук буде, ну, доти, поки вони будуть живі, ці злочинці, де, доти, поки їх не знайдуть, або не буде чіткого підтвердження їхньої смерті, розшук буде тривати.